Як є, і я є ведуча Марія Бордяк. Сьогодні саме з таких нот починається наша програма. Бо в моїй студії чарівна, талановита сім'я музикантів, а саме Ольга Дереворіс, скрипалька, та її чоловік Василь Дереворіс, саксофоніст. Вітаю вас, рада вас бачити, рада, що настрій і атмосфера в студії сьогодні музична. Дякую, взаємно. Розповідайте, як ви почали свою музичну і творчу кар'єру? Музичну кар'єру, я думаю, кожній діти починали однаково, музична школа. Ви хотіли до неї ходити? Вас не змушували батьки? Ні. Батьки змушували грати на фортепіано, але я сказала ні, хочу бути скрипачкою. Чому саме скрипка, Оля? Я не знаю. До душі припав цей інструмент. Так, мені дуже подобалась скрипка. Але це надзвичайно складно. Це дуже складно, особливо сусідам. Як ти навчалася грати на скрипці? Розкажи про свою першу скрипку. Взагалі, жила я в селі і сусідам не мішала. Їздила в музичну школу 20 кілометрів три рази в тиждень. І все одно мені хотілося грати. А де ти побачила це? Як, де ти прийшла ця любов саме до цього інструменту? Напевно, Асія Ахат. Ще колись в дитинстві побачила її виступ і сподобалось мені. Копіювала, мабуть, її, коли репетирувала якісь із номерів. А у тебе, Василь, як все почалось? Моя дружина щось своє село не згадала, я згадаю. Це було село Яблунів, прекрасне мальовниче. Ходили ми в музичну школу. Зразу ми грали всі на сопілках дерев'яних. Потім проходив певний час, і чим дитина ставала більше, їй давали там вибір духового інструменту. Я сам не саксофоніст, я займався на кларнеті. Потім, після закінчення музичної школи, я вступив в Тернопільське музичне училище до такого чарівного викладача. Я йому потім сказав, що подивився програму. Гайда Євген Йосипович. Я також там навчався на кларнеті, але вже тоді він казав, що більше грошей в житті я заробив на саксофоні. І якось так воно сталося, що ця фраза надихнула. І так воно зав'язалося. А де ви познайомилися? В музичному училищі Тернопільську. І з тих пір почалися ваші стосунки, які тривають вже курсу училища. Довгий час, так? Так. Ми вже 11 років разом. Я вас вітаю. Ви приклад такої творчої талановитої сім'ї. І, до речі, як вам бути, де двоє музикантів? Як іде у вас? Можеш якісь суперечки творчі? Творчі чи навпаки суперечки, підтримка одне одне? Творчі суперечки тільки тоді, коли ми разом працюємо, а так взагалі суперово. Ми розуміємо один одного, розуміємо, що потрібен час, щоб позайматись, пограти і навпаки легше. А коли ви почали грати дуетом? І чи часто ви граєте в дуеті? Ну, це все залежить від заказів, від роботи. Так важко сказати. В основному не дуже дует? Часто. Напевно, в Китаї. В Китаї це все почалось так. Так, ви як рік, як повернулися з Китаю, це була ваша така поїздка, яка перевернула, може, ваше життя. Так. І взагалі вашу музичну кар'єру. Як це було, як ви туди потрапили? Ну, взагалі, вже давно така тенденція пішла в нас в Україні, що всі музиканти, якось відкрився світ, почали їздити там. Так. Певні контракти, є ще контракти на хто на корабль, хто в якісь готелі, хто в Дубаї, хто в Китаї, Корея. Як проходили кастинг? Що потрібно? Ну, звідтам приходить запрошення, певний колектив, а потім вже є певні там менеджера, агенти, не знаю, як вони в Україні правильно називаються, що. Тобто підбирають певний колектив, знімається відео, фото і тому подібні речі, скидаються в країну. Тобто вони вибирають, скажуть так чи ні, потім вже відкривають тобі документи, тому подібні речі. Обговорюється зарплата, виступ, проживання і тому подібні такі моменти. І так ми попали в Китай, це був перший такий виїзд, тобто офіційний, що нам відкрили документи, купили квитки, поселили, тобто сказали, це ваше місце роботи, і так воно пішло.
Чим вразила вас ця нова країна? Своїм розвитком, напевно, що. Тому що Україна в нас, звичайно, мальовнична, прекрасна і все дуже класно. Та батьківщина, є дім, але це було щось надзвичайно друге, інше. І інший вимір. З якогось іншого світу, так, з планети іншої. А вразило що? Вразило все. Чистота, розвиток, дороги, інфраструктура – це взагалі на вищому рівні. Як там сприймали вашу творчість? Дуже добре. З любов'ю? Так. З великим захопленням? Там хотілося працювати. Цінувалася ваша праця? Не спочатку. Так. Василь нам все розкаже, як є. Спочатку ми працювали на простих контрактах в парках. Є парк, там водний парк, розважальний парк, куди приходили охочі. Перший контракт – це взагалі був острів Хайнань, є такий. Це була ваша перша робота? Так. Це був такий досвід дуже неприємний, але повчальний в якійсь мірі. Тобто ми мали свій певний розклад, грали певні пісні, твори, приходили там діти. Тобто ми були як певним фоном з Європи, окрасою, тобто для цього парку. А попри те, діти собі там ходили, в цирк там був. Шапіто. Тобто ми ніби в ньому працювали. Тобто публіка були ці переважно сім'ї? Так. Потім після цього були деякі курйози, там невчасна оплата, а потім з якимось часом її взагалі не було. Потім прийшлося повертатись, так. Зазвичай всі контракти так і закінчуються. Дуже багато контрактів. Так. Після того був ще один досвід, теж контракту по такій самій системі, але це вже було на багато, тобто, такому відповідальнішому рівні, парк був красивіший, умови були класніші, все було чудово, музиканти були хороші, але все рівно якось так почалося, що люди, які були на першому контракті, хтось ще там сидів, залишався, думав, що йому далі робити. Потім деякі люди ще судили з першим контрактом, тобто там тягали судом, і врешті-решт вони його виграли такий. А другий контракт ми теж, я поїхав, посидів місяць-два. Тобто все йшло в порядку, тобто вчасні виплати, все-все-все, але все рівно чогось не вистачало, бо сиділи ми, тобто парк великий не може розташовуватись десь в центрі міста, або що, тобто так, він був на окраїні. На окраїні. Тобто, а скільки взагалі тривала ваша робота, ваші години? Здебільшого завжди музиканти їздять, коли парк вже на такому кінцевому завершенні, тобто ще там бруківку доставляють, ще щось. Тобто ви проводите певні репетиції, це може навіть бути місяць-півтора. А потім? І вам все рівно платять гроші, тобто є харчування, все. А потім вже залежить від кожного дня графік мінявся. Тобто були свята, було більше роботи, не було свят, вони бачили, що немає відвідуваності, тобто було вже менше цього всього. Ну, зазвичай це було просто кілька виступів по декілька хвилин. 15-20 хвилин. Переважно були, тобто я за себе говорю, за духовиків, тобто були паради по парку, тобто люди собі віддихають і бачать, де певна колона там марширує, або ще щось, або діфіле. Ви працювали в команді, я так, так розумію. Так. Це також були українці всі. Подружилися. Спілкуєтесь досі? Так, і це переважно були зразу тут друзі, які вже, яких ми вже знали, тобто це другий контракт. І було цікаво. І все рівно ті люди, які були на першому контракті, вони вже, звичайно, поїхали в якісь такі більші мегаполіси. Такі, наприклад, і ми все рівно підтримували спілкування, що там, як тебе справи, що там, де ти. І один такий був друг, який запросив мене приїхати до нього в місто. Вау. Тобто ми цей контракт залишили і рванули туди на свій страх і риск, і не пожаліли. Тобто і ми там провели 4 роки, можна сказати. Та ви так довго були в Китаї, так? 5 років. 5 років. Так. Ну, ми почали просто працювати вже не на контракті, а ось на фрілансі. Так, самі на себе. Так, так. Тобто вже була своя база клієнтів, ну, яку ви насичували. Так. Рекламували себе. А приїхали ми так, що це було не солодко, все так воно все таке високе, все таке неповторне, і ти не знаєш, куди тобі йти. Звісно, що як приїжджають, то ж не приїжджають всі з купою грошей, що собі можна квартиру зняти шикарну, дозволити все ходити, всякі там ресторани, шопінг-моли, тому подібні речі. А як це відбилося на вашій сім'ї?
Чи стали ви ще більш міцнішою? Ми ще на той час не були сім'єю, ми були хлопець і дівчина. Ага. Тобто так. Ми Китаю пройшли... ви відразу пройшли такий шлях. Зараз я вам все розкажу. І після того, як ми приїхали, і ми вже бачили, що тобто йшла робота там. Ми приїхали в мегаполіс Шенчжень, є на кордоні з Гонконгом. Тобто ми зразу приїхали туди. І все так йшло дуже довго. Робіт ми не могли набрати, а вже бачили, що відповідно вже багато українців, там і росіян, і європейців, тобто вже собі чудово там працюють на великих сценах і все. А гроші, як мають властивість швидко закінчуватись. І ми куди поїхали? Поїхали на вуличну гру в Гонконг. Гонконг. Вау. І ми там, напевно, на вулиці програли, я не знаю. 4 місяці ми там програли. А потім ще все рівно час від часу їздили, бо фріланс – це ж не стабільна твоя робота. Тобто були так. Вільні дні, ми все рівно їздили туди. Тобто було весело, але було і тяжко, і... але класно. Ніхто про це не жаліє. Як він освічився? От якраз я поверталась з роботи з Гонконгу, приходжу додому. Це було дуже несподівано, насправді. Я заходжу в кімнату, все в свічках, величезний букет. У мене був шок. Це було дуже романтично. Так, так, дуже гарно. А хто є першим критиком для тебе? Твій чоловік? Коли ти, наприклад, виконуєш нову композицію або вчиш щось нове. Напевно, ти перше так. Питаєшся в нього думки, так? Так? А у Звичайно. Тебе? У мене? Так. У мене є такий знайомий, та, але він, на жаль, він в Китаї залишився. Та. Так, також саксофоніст, який для мене є прикладом. Це він. І ще багато таких друзів є, але це всі друзі з Китаю, з яким я співпрацював, тобто довго працював, які давали мені поради, як краще, як не робити, як так, так, так. Чи плануєте знову повернутися в Китай? Скажімо так, якби завтра був вільний квиток, відкрився документ, то так. Так. Що на жаль, це тільки мрії, фантазії, так не буде, напевно. Що найбільше вам подобається в Китаї? Ну, я вже говорив, сам розвиток країни. Красота, масштаби, в деякій мірі і культура. Є багато таких моментів, що також не подобається. Ось, але саме більше мене вразили – це масштаби і розвиток. А до чого найбільше не могли от звикнути, коли тільки ну, приїхали туди? От, що було таким незвичним можливо, для вас? Можливо, не так певно до китайських паличок, якими люди їдять, а до їжі. До їжі. Так, воно там дуже гостро. Не вистачало гостро. Українського борщу, так? З часом вистачало, бо якось адаптувалися, подивилися, що де купляється. Потім є там такий крутий магазин Taobao, де є все, від гречки до буряка червоного так, і тому подібні речі. В магазині на прилавку гречки, яку ми привикли їсти, немає. Так само і буряка, з якого можна зварити борщ. Чи є у вас діти в цій молодій сім'ї? Так, так. Так? Так. Іван звати хлопця. Так. Якщо дивиться якісь мультики, то має таку вже властивість повторяти музику, а правильно наспівує. А теж вже буде майбутній музикантом, так? Ні, він каже, що він буде Іван, не хоче бути музикантом, поки що. А скільки років Івану? Буде 3, 19 грудня. А народився там, в Китаї. Вау! Вже вивчає китайський, так розумію. Китайську спочатку не вивчав, тому що батьки самі на китайській ідеально не розмовляли. Потім через деякий час, коли ми були самі, він тільки народився, до нас приїхала Олена мама. Це моя теща. Привіт. Дуже шикарна жінка, хороша, добра, чутлива. Приїхала, нам допомогла. Після того ми були самі. І потім великий наплив роботи, тобто жінці приходиться відказуватись. Якщо, наприклад, вона вже десь взяла, це були такі поїздки. У нас ще в той час була українка з міста Хмельницького, Настя, така дівчинка. Ми якщо вона була вільна, могла, то вона їхала зі мною або з нею. Вона була з ним, там розводили сухе молоко, тому подібні речі, їздили, плачі, все на купу. В якийсь Прижили момент це вже та, в якийсь момент і жалко дитини було. Так. Тобто бували всякі роботи і на дворі, і в холод, і жара, і непонятно де.
І в деякий момент ми прийшли до того, що потрібна нам нянь. Порахували собі ті нерви, то все, тобто воно все буде компенсувати, тобто і дитині буде приємно, і буде китайську помалу вивчати з самого маличку. І так Івана з'явилася чудова няня. Вона так нам ім'я, до речі, не сказала своє, а її тьотя, ми так її кликали, Іван її так кликав. І він все розумів на українській, все-все-все, але розмовляв з нами тільки на китайській. Так. Так. Ну, тобто в якомусь певному розвитку своєму дитячому, тобто там треба, не треба, тобто я піду, принесу, тобто все там на китайській, на українській ніколи не говорив. Навіть коли його просили, йому заставляли. Було простіше на китайській. Щоб виразити свої емоції. Так. Вона просто і жила з нами разом, і постійно він був з нею, і всі друзі в нього були китайці, і він якось привик китайською спілкуватись. Ну, добре, що ми його розуміли. А то своя дитина і не розумієте, що він хоче. Так, так, так. І все, ми побули там, вона в нас працювала, ну а після пандемії вже ми повернулися сюди. Я знаю, що ви для наших глядачів готували сюрприз музичний. Я би хотіла, щоб ви підготувалися до нього і заграли. Добре. В дуеті. З легкістю.